Пошкоджена вивіска магазину та сусідньої аптеки, закопчені жалюзі та сходи, обірвані дроти. Такі наслідки пожежі, яка сталася тут вночі 6 червня. Вночі близько десь 4-ї години ночі був скоєний підпал одного з наших приміщень, біля якого ми знаходимося. Зловмисник облив якимось жидкістю, не знаю, чи то бензин був, чи солярка, відповідно облив вхідну зону нашого магазина і підпалив, після чого втік. Відповідно, відеофіксація на цей момент є. На камері відеоспостереження видно, як хтось обливає магазин невідомою речовиною. Згодом запалює сірник. Замить фасад супермаркету «Алма» у вогні. В 3:30 спрацювала сигналізація в магазині. Туди виїхала слідчо-оперативна група, яка на місці події встановила, що є невелике пошкодження, є сліди горіння, що може свідчити про те, що міг бути підпал. Попередня правова кваліфікація – це спроба умисного пошкодження майна. Тобто там буде частина 2 статті 15, частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Вилучили з місця події всі речові докази, їх буде відправлено на експертизу, яка, власне, і встановить причини загорання. Попри те, що є відеофіксація інциденту, встановити особу зловмисника доволі складно, адже своє обличчя він приховав. На місці події працювали поліцейські Мукачівського відділу поліції, слідчо-оперативної групи та експерти. Зараз за фактом замаху на умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу у поліції відкрито кримінальне провадження, що передбачене статтею 15, частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За даним фактом у поліції розпочали провадження, поліцейські вивчають доказову базу, призначено ряд експертиз, встановлюються особи, які, ймовірно, причетні до вчинення цього злочину. Чому комусь знадобилось підпалювати супермаркет, який користується популярністю не лише у жителів мікрорайону, а й інших міст, у людей свої версії? Нормальний магазин, дуже нам добре. Ну, знаєте, може... Предупредили. Люди дурні, нічого їм робити. Магазин хороший. Міліція не працює нічого. Підпалювали двохетажний магазин, у нас там двохетажки. Два рази підпалювали, тепер теж підпалюють. Ну, що не працює міліція. Це лише розборки між конкурентами, тому що ні я, ні другий там сусіда не піде палити магазин. Так що таке наше мнення, там його хто знає, хай є суд, правоохоронники хай розбираються. Може, хтось має манію, ну як, підпалювання, як то фобія от та, що зветься, да? Стосовно підпалю. Може, якісь конкуренти, може і таке бути, бо в районі ж магазинів багато, і тим більше, що, ну скажімо так, ту є, до речі, відповідно, непогані ціни, що можна і в аптеку сходити, то необхідно купити по доступним цінам. І в магазині по доступним цінам можна і хліб купити, і крупи, і завжди свіжі фрукти, овочі. До слова, підпали на Закарпатті не така вже рідкість. Щоправда, найчастіше об'єктами зловмисників стають автівки. Втім, за статистикою, переважна більшість з них не розкриті. Що стосується Мукачева, з власних джерел нам стало відомо. Тут жоден підпал розкритий не був. Тож, відповідно, невідомо, хто їх замовник, хто фінансує та кому потрібні такі види нищення чужого майна. Офіційну статистичну інформацію в місті щодо підпалі не оприлюднюють. Редакція М-студіо вже звернулась до відділу Нацполіції в місті з інформаційним запитом, у якому просимо вказати кількість підпалів за рік чи відкриті кримінальні провадження, що відомо про замовників та виконавців цих злочинів, та врешті, чи був хоч один із замовників та виконавців покараний згідно закону. От з кого спитати? Значить, явно баланс між злочинністю і поліцією сьогодні порушений в сторону злочинності. Чим слабіша поліція, тим вище голову піднімає злочинність. От вам і все. Значить, я думаю, що це не дуже розуміють і в Міністерстві внутрішніх справ, і не дуже розуміють і в нашому українському парламенті.
З початку року на території Закарпаття поліція відкрила 12 кримінальних проваджень за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху. Такі справи потребують довготривалого дослідження і експертиз. Цього року вже є направлені до суду провадження за статтею 194. Збитки ж від пожежі магазину «Алма» поки не встановлені. Однак, за попередніми підрахунками, відновлення фасаду та вивісок обійдеться не в 1 000 доларів США. Треба міняти і вивіску, відповідно, треба міняти, можливо, якщо не допоможе вичистити вхідну зону, тобто ролети, які закриваються на ніч і здаються на охорону магазину. Ну, відповідно, да, декілька тисяч доларів. На аптеку, якщо ви бачите, вивіска поряд із нашою вивіскою, вона теж стоїть, я думаю, десь 1,5-2 тисячі доларів, можливо, більше, не можу конкретно сказати. Наразі триває слідство, тож хто винний у підпалі, з'ясовують правоохоронці.